Я постійно економлю. Мене цілий день нема вдома, я ранком ходжу, виключаю газ, ввечері приходжу, включаю, нагрівається за годину і таким чином економія. У мене невеликі рахунки і субсидія нам не передбачає, не положено, як то кажуть. І тому так і економимо. Воду не вдається економити, інші електронні теж електрика йде. Будуть економити, а по світлу в нас взагалі не знаю, що там буде. Воно, ці субсидії не дають по світлу. У нас венгерський будинок оцей, і тільки на плитку дають, а що буде на зиму, не знаю. Ні, я прийшов просто надруватися. Економлю так, на дровах і все. Поднялись ціни з августа, і от грядуть, по-моєму, з 1 октября на 20-23% повищення на енерготарифи. Населення у нас дуже бідне на теперішній день, тому економити, звісно, будуть однозначно. Може, ще допоможуть, ну, будемо говорити так, определення субсидій в якомусь ракурсі, в якихось процентних ставках. Потому что вне зависимости, где люди живут, в своем доме частном, в квартире, в съемной квартире, все равно за эти услуги нужно будет платить. Поэтому мы реально понимаем, будем все экономить. Так, а звідки заощаджувати? Ниоткуда. Будемо мерзнути. Є певна зарплата, певні в мене затрати, я знаю які, я знаю, скільки мені треба буде на зиму, тому, звісно, я знаю, як я... Скільки відкладу для того, щоб спокійно все платити вовремя, комунальні. Так, я планую. Тому газ став дорожчий, і тому треба якось виходити з цього положення. Не сипте мені соль на рану. Не сипте мені соль на рану і не хочу навіть про це говорити. Та як, і з чого? Я на пенсії, з пенсії то не виплачу. То слабо, то не буде, я знаю, як то буде з того. Я планую, в мене субсидія, я планую платити, доплачувати, але теж багато. Ну, готуюсь, економ технології використовую, але я це собі можу дозволити, і то в натяжечку. А там як буде, зима покаже. Ну, як економити? Не топити? Ну, я не знаю, що вам сказати. Не знаю. Бардак, ну, що сказати? Зарплати не піднімають, пенсії не піднімають, а комунальні продукти все дорожає. Ну що казати? Треба платити, буду платити. Що робити? Це залежить від рівня доходу. Якщо у людини є гроші, він все одно буде платити. Не дуже вдається економити, бо ціни на все підросли. А в мене четверо дітей, то воно не дуже вдається економити, тому що завжди треба щось купити. Як будемо перезамовити? По мірі можливості будемо економити. Маємо 50%, але теж це не на всі комунальні послуги. При нинішньому рівні заробітних плат, офіційних, неофіційних, байдуже, їх просто буде недостатньо для того, щоб комфортно себе почувати там, в продуктах харчування, одягу, відпочинку, і тим більше. Це взагалі ж буде щось з області фантастики. Тому, та, звичайно, будуть економити. Хотілося б заощаджувати, але не дуже в нас виходить фінансово. Тобто їсти треба кожного дня, вдягатися кожного дня. Ну, але сподіваюся, якось впораємося. Ну, платити прийдеться, тому що ну, грітися якось треба. У мене там син, ну, по-любому щось будемо заощаджувати, як же інакше. Да. Ну, це дуже погано. Я не розумію, як буде ця бабця з пенсією 1200 гривень, як вона буде платити. Тобто, ну, все, мерзнути, або голодати, або не їсти, або піти от мені просити подаяння. Ну, це... Дуже недобре. Ну, ми вже заощаджуємо. У нас стоять і сонячні ці колектори, і котел на дровах. Не знаю, посмотрим перший счетчик, перший счет. А далі буде видно, на чому можемо ще зекономити. На їді – ні. Може, на одежді – не знаю. Дякуючи Ясинюку, ніхто нас так не заставив цінити кубик газу, води, кіловат електроенергії. До цього часу ми все надіялися на державу. Не можна так. Цілий світ надіється на себе, на самого себе. І будемо заощаджувати. Да, дійсно, мені не подобається тариф 7 рублів, але що робити? Мусимо думати з дружиною, як вийти із цього становища, як зекономити. Якщо раніше у нас бойлер на воду був
так, щоб була гаряча вода, щоб можна було палець підтримати, а зараз тільки так, що можна помитися.